Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії Болото 3588D75. Болото – це іспанська компанія і за заявкою виробника цей сучкоріз належить до професійних сучкорізів. Про це свідчить напис ProLine на руків'ї сучкорізу. В асортименті Болото є ще один сучкоріз, майже такий самий конструктивно, 3578D75. Обидва ці сучкорізи 75 см завдовжки. Відрізняються вони лише тим, що цей сучкоріз є трошки легшим, а сучкоріз 3578D75 є трошечки важчим. Він є з такими от чорними ручками. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ці сучкорізи відчутно відрізняються по вазі, хоча, як зазначає виробник, цей сучкоріз у нас важить 900 грам, а цей сучкоріз важить на 4 грами легше. Насправді, різниця у вазі досить відчутна. Якщо порівняти ці два сучкорізи між собою, то на що ми можемо звернути увагу? Цей сучкоріз має трошки грубше руків'я. Лезо і контрлезо цього сучкоріза є грубше. Також на оцій полегшеній моделі світлій є більш глибша виштамповка, відповідно менше металу на самому контрлезі. І якщо ми розглянемо, яким чином виконаний оцей елемент кріплення леза контрлеза в руків'я, то ми бачимо, що тут є така певна виштамповка, тобто таке розширення, яке є упором заходу в руків'я. В даному випадку цього сучкорізу тут все значно спрощене. Ось ми не бачимо ніякого упору, є от такі два приливи і все. На практиці, якщо цей сучкоріз заявлені свої 35 мм обрізає, то цей сучкоріз 35 мм гілку бере ледь-ледь, не дорізає. Причому, якщо ми обрізаємо гілку на морозі, тобто замерзшу гілку живу, не суху, а живу гілку, відчутно, помітно, як прогинається руків'я, як взагалі напружується цей сучкоріз під час роботи. Тобто в реальності цей сучкоріз розрахований на роботу 25-30 мм. Якщо вам потрібно різати більші і грубші гілки, не раджу вам брати такого типу сучкоріз. За заявкою виробника лезо і контрлезо виконані з хром-ванадієвої сталі. Що це означає з точки зору роботи тих ріжучих елементів, я, чесно кажучи, не до кінця розумію. Тобто, як на мене, це є більше маркетингова маніпуляція, а не якась характеристика, в даному випадку, робочих елементів цього сучкорізу. Мушу сказати, що цим сучкорізом було двічі обрізано гілку 35 мм, і на контрлезі ми бачимо вже серйозні зазубрини. Контрлезо цього сучкорізу, так само як і попередньої чорної моделі, яку я показував, має ось такі зазубрини, які призначені для того, щоб утримувати гілку, яку ми обрізаємо, щоб вона не вислизала з розкритого сучкорізу. Осьовий вузол виконаний наступним чином, він ексклюзивний для Болото. Є втулка, всередині втулці є гвинт, і гвинт закручений в таку от розрізну гайку. Розрізна гайка затягується окремим своїм гвинтом. Це система Easy Adjust, яка запатентована Болотою і присвячена простому і зручному регулюванні і настроюванні сучкоріза. В дійсності це не так вже і зручно виконується. В окремому ролику ми покажемо, як цей сучкоріз розібрати та зібрати і що знаходиться в ньому всередині. Руків'я виконані з овальної алюмінієвої трубки, досить тонкої. Металеві елементи леза і контрлеза закріплені в руків'ї на двох гвинтах, які вкручуються в втулки, в яких знаходиться різьба. Сам же ж елемент руків'я має хвостовик, хвостовик заходить в руків'я на отакі пластикові втулці, яка, власне, передає зусилля від руків'я до елемента леза чи контрлеза. Тобто це є не зовсім правильне виконання такого вузла. Усіх професійних інструментів такого типу від Felco, від ARS, від Льови, від Staffora, передача зусилля від металевої частини руків'я до металевої частини леза і контрлеза передається метал в метал. В даному випадку це відбувається через пластикову втулку, яка з часом просто розбивається.
За цим треба слідкувати. Якщо тут з'являється люфт в цьому елементі, необхідно цю втулку обов'язково замінити. В першій частині руків'я знаходяться от такі два великі амортизатори. Вони досить зручні в роботі, тобто гарно амортизують. Обойма амортизатора цього виконана з пластику, який прикріплений до руків'я просто на заклепці, і всередину вставлений такий от резиновий амортизатор. Кінцівка ручки має резинову насадку, яка є досить зручною в утриманні, комфортною, теплою. І за рахунок того, що це резина, вона є дуже цупкою. Також тут є от такі от виштамповки, трикутнички, які так само створюють певний ефект такий от більш комфортного утримання цієї ручки в руці. Якщо ви хочете обрати легкий, перш за все легкий сучкоріз для невеликих, несерйозних, непрофесійних робіт, тобто для робіт біля дому, якщо вам не часто потрібно обрізати гілки діаметром 25, 30, 35 зрідка міліметрів, то цей сучкоріз цілком вам підійде. Придбати сучкоріз 35, 88, D75 від Белоте ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Белоте на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!